Дякую. Ткачуки рекордний розмов, да, побили? Скільки? Четверо ткачуків зайшло, всі ради, чи п'ятеро? Ігор, Геннадій, Людмила. Да. Четверо, да? Да. Четверо. Скажіть, будь ласка, дякую що... тим людям, які нам довіряють, які нас підтримують, і безумовно, мені завжди це приємно, і думаю, що ми відпрацюємо, як і завжди. Після Верховної Ради працювати в обласній раді? Спробуємо. Це не є пониження в класі? Я не думаю, що це пониження. Люди обрали і довірили. І де нас обрали, де нам довірили, там ми будемо працювати. Тому я дякую ще раз всім тим, хто підтримав нас, хто підтримав нашу команду. І обов'язково запевняю, що ми виправдаємо ту довіру, яку поклали нас вінничани. Хто сьогодні обласною, головою обласної ради стане? Ну, які є прогнози? Будемо говорити, абсолютно. Я впевнений в тому, що це буде представник нашої політичної сили. Так, звичайно. А кандидатів скільки є на цю посаду? Три кандидати є. Три кандидати. Да, ну, зараз обговорюється і фактично фракція вже майже вирішила. Дякую вам. Геннадій Ткачук, депутат обласної ради, колишній депутат Верховної Ради.